Один військовий загинув, і ще семеро постраждали внаслідок масштабної пожежі на полігоні «Широкий лан» у Миколаївській області. Вогонь помітили приблизно о 4-й ночі. Займання сталося у житловому наметі, який опалювали піччю, повідомила прес-служба сухопутних військ Збройних сил. Постраждалих з опіками доправили до Миколаївського військового шпиталю. Їхньому життю наразі нічого не загрожує. Причини пожежі з'ясовує військова прокуратура. Припускають, що це неправильне поводження з паливно-мастильними матеріалами.